Ножки ниже. Ось так обережно рятувальники виносять на ношах літню жінку. В її багатоповерхівку влучили дві ракети. Постраждав цілий під'їзд. Верхні поверхи найбільше. Пенсіонерка жила на останньому. Роботи проводились на 10-му поверсі. Роботи проводились за допомогою аварійно-рятувального інструменту, електричний режим, гідравлічний подушки кліматичні. Потерпіла була в сознанні, спілкувалася з рятувальниками, медиками надана інформація. Під час пошуково-рятувальних робіт ДСНСівці виявили ще трьох постраждалих, які опинилися заблокованими у власних оселях. Загалом травмовано четверо мешканців цього будинку. По моїй команді спочатку красний, потім жовтий, понятно? Так. У Наталії сьогодні другий день народження. Жінка жила на 9-му поверсі. Радіє, що свою дитину вивезла з міста. Мене знесло з кроваті просто. Я не знаю, як я виползла двері, у мене перекрила двері, упав шкаф, виходить. Я його як-то відвинула і вилетіла. Все, що схватила, халат і все, і босиком. Від вибуху жінку оглушило. У мене було все занавішено пледами зі сторони балкона, подушками завалено, ну, все одно. Доступу в квартиру взагалі нет, зала нет повністю, спальні нет, а я спала в спальні якраз. Кухня, я так посмотрела, вона, мабуть, провалилась вниз. Одна ракета влучила в дах будинку, а інша – у двір. Автівки, що були припарковані поруч, вже не врятувати. От машина. Загалом на цій вулиці пошкоджено після нічної ворожої атаки 12 будинків. Найбільше руйнування у 4. Я лично до часу не сплю. Після часу я знаю, що це таке. Я чувствувала, що це буде грохот. О, і точно, я тільки вийшла я із зала, гу-гух. У спальні вибило окно, а у залі в мене одна половинка, то воно мені відкрило. На даний час тривають роботи з розборки завалів з метою забезпечити доступ громадян до виносу майна. Плануємо повне відсилення цього під'їзду. Місцеві розповідають, багато квартир були порожні, адже мешканці виїхали. А інакше жертв могло бути набагато більше. Моя задача – записати людей, які хочуть временно відселитися. Є для цього можливість відселитися в дитячий сад. Потім людей будуть переселяти в общежитие. Цієї ночі постраждали і інші цивільні об'єкти Миколаєва. Ракети С-300 вдарили по лікарні, гаражам та адмінбудівлі. Миколаїв сьогодні вперше було обстріляно дронами камікадзе іранського виробництва, так звані «Герань». Один з них поцілив у адміністративну будівлю у центрі міста. Обійшлося без жертв. А це наслідки обстрілу Миколаєва, який рашисти скоїли напередодні близько 6 вечора. Гатили по мирному населенні Смерчів. Жінку, що поверталася з магазину, та чоловіка, який проходив повз, вбило на місці. Ще одну людину не змогли врятувати у лікарні. Постраждали загалом більше 10 людей. Вдарили по житловому району, по місцю заходження багатьох людей. В цей момент це такий імпровізований риночок. Зазвичай на нього заходять місцеві мешканці для того, щоб щось придбати перед тим, як з роботи дійти додому. І, на жаль, в цій локації на той момент було дуже багато цивільних. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».